Крымский вечер с радио «Крым Реалии». Россия обязана восстановить деятельность Меджлиса крымско-татарского народа, а Украинское министерство юстиции подаст против нее иск в Европейский суд по правам человека о защите политзаключенных. Подробности через минуту. Украинские голоса услышат на оккупированных территориях. Через 15 минут в нашей студии будет член Национального совета по телевидению и радиовещанию Украины крымчанин Сергей Костинский. Украинский МИД направит ноту в Италию из-за высказывания министра внутренних дел этой страны о якобы признании референдума в Крыму. Это главная завтрашняя новость, а в нашем эфире она уже через 40 минут. С вами Александр Янковский и Павел Новиков. Это радио «Крым Реалии». На полуострове слушайте нас на частоте 105,9 FM. Также смотрите трансляции наших программ на канале «Крым Реалии» в YouTube и на странице «Крым Реалии» в Facebook. И задавайте свои вопросы, конечно же, комментируйте. Самые интересные вопросы мы, несомненно, зачитаем. Ну и, конечно же, у нас есть телефоны для связи. 8 800 10 06 926. Это номер для крымчан. 8 800 10 06 926. Звонки бесплатные. 044 490 31 18. Это номер телефона для жителей других регионов Украины. Но стоимость звонков согласно тарифам вашего оператора. Вот такая дискриминация. Прямой эфир. Прямой эфир у нас, и начинаем мы с самых главных новостей, важных событий и заявлений. Я буду сразу цитировать Лану Зеркаль. Это юристка, которая работает в международной команде и отстаивает в судах, в международных судах интересы Украины. Итак, цитата. «Только что получили письмо от Международного суда ООН, в котором суд сообщил нам, что направил в Российскую Федерацию требования относительно исполнения обязательного пункта приказа ООН о восстановлении деятельности Меджлиса. Поскольку для нас было очевидно, что Россия не собиралась отменять действие дискриминационного запрета деятельности Меджлиса, мы обратились в суд с просьбой подтвердить, что Россия именно обязана отменить запрет деятельности Меджлиса в соответствии с приказом Международного суда ООН от 19 апреля еще 2017 года. Я прошу прощения за такие официальные формулировки, но тем не менее так уж принято говорить у юристов. В переписке с судом Россия в лучших традициях, как пишет Лана Зеркаль, Сталинского Советского Союза, пыталась убедить всех, что крымские татары хорошо живут в условиях оккупации. Эти пояснения не отвлекли внимание суда от главного. Приказ суда не исполнен. Своим письмом суд удовлетворил нашу просьбу и прямо обратил внимание России, что приказ является обязательным. Требование восстановить деятельность Меджлиса четкое и предусматривает конкретные действия. Россия обязана совершить эти действия и проинформировать о них суд до 19 апреля 2019, то есть уже следующего года. Для нас, пишет Лана Зеркаль, это важный инструмент борьбы за права крымско-татарского народа и за восстановление деятельности органов, которые имеют наибольшую легитимность среди крымских татар. Этим суд также напомнил России, что судебные решения нужно уважать и исполнять. И приказы суда ООН, и решения Стокгольмского арбитражного института и многих других судебных инстанций, в которых рассматриваются дела против России. Сегодня наш эфир в значительной степени будет посвящен судебным делам, и, собственно, это первая наша новость. Павел, да, но мне интересно вообще, насколько Россия собирается исполнять вот это теперь письмо от Международного суда ООН, в котором суд, да, вот это требование, которое направил в отношении России о восстановлении деятельности Меджлиса. Есть ли у Международного суда ООН какие-то механизмы для того, чтобы Россия выполняла взятые на себя обязательства? Тут вопрос какой? Заставить страну, тем более страну, входящую в Совет Безопасности, он постоянный член Совета Безопасности, он, наверное, сложно, но по решениям суда могут быть предприняты финансовые санкции. Кстати, как мне говорили юристы-международники неоднократно, в том числе в наших эфирах, Россия исправно выплачивает компенсации по искам, в том числе по искам через Международный суд, через Европейский суд по правам человека, потому что им дешевле, условно говоря, заплатить, чем выполнять эти самые требования. Хорошо, посмотрим, как будут развиваться события. А тем временем министр юстиции Украины Павел Петренко заявил, что в ближайшие несколько недель Украина подаст в Европейский суд по правам человека иск по делам украинских политических заключенных, которые находятся в России. Петренко отметил, что Министерство юстиции отсрочило подачу этого иска, рассчитывая на возвращение украинцев дипломатическим путем. Но, по его мнению, с каждым днем эти шансы
уменьшаются. Суть украинского иска будет сводиться к тому, что в России происходит преследование украинских граждан по национальному признаку, и что к этим гражданам не применяется никаких элементов правосудия. Ну вот, собственно, еще одна история, связанная с судами. Кстати, есть точно международные группы, которые сейчас готовят уже не от Министерства юстиции, но, собственно, гражданские иски от тех людей, которые пострадали вследствие оккупации Крымского полуострова и, соответственно, военных действий на востоке Украины. И то есть эта история очень длинная, как говорили мне юристы, собирающие сейчас заявления от граждан, но тем не менее, даже с учетом того, что само рассмотрение дел может длиться 2, 3 или 4 года, шанс на то, чтобы получить компенсацию из российского бюджета, по сути, да, очень высок этот шанс. И, собственно говоря, юристы и предлагали: люди, если у вас есть документы, которые позволяют подтвердить, что вы действительно пострадали от этого, обратитесь к международным этим самым группам, да, их можно найти, я уверен, в Гугле, и да, через какое-то время, да, возможно, через несколько лет компенсация будет, потому что отказаться от выплаты, по сути, никто не может, потому что есть имущество за рубежом, и в рамках, я не знаю, судебного взыскания это имущество, или, скажем так, деньги от этого имущества все равно могут быть выплаченными в качестве компенсации. А я вот предлагаю нам и нашим радиослушателям послушать мнение заместителя министра юстиции Украины, уполномоченного по вопросам Европейского суда по правам человека Ивана Лещины. Он подчеркивает, что Европейский суд по правам человека рассматривает как индивидуальные, так и государственные обращения на предмет нарушения прав политических заключенных. Мы, как государство Украины, выступаем заявителем в отношении системных нарушений, которые имеют место быть в отношении граждан. Собственно говоря, вот в этом задача и состоит. Мы в первую очередь жалуемся в Европейский суд об системных нарушениях прав человека со стороны Российской Федерации. Вместе с иском будут заявлены несколько требований обеспечительного характера. Это будет касаться тех политзаключенных, в отношении которых есть информация о том, что они прямо сейчас страдают в связи с условием содержания или какой-то недостаточной медицинской помощи и так далее. Сразу скажу спасибо нашим радиослушателям, которые пишут нам в нашу прямую трансляцию в Фейсбуке. Зоя Чубакова, Балинова, Александр Марчук машут нам руками, пишут привет и пишут, что им нравится наш эфир. Пишите конкретно по темам, самые интересные комментарии мы, естественно, зачитаем. То же самое касается нашей трансляции в Ютубе, и то же самое касается, естественно, звонков по телефону, которые для вас возможны всегда в прямые эфиры. 8 800 10 06 926. Это номер для крымчан. 044 490 31 18 для жителей других регионов Украины. Вот, с вами Александр Янковский и Павел Новиков. И я хочу, Павел, вот напомнить тот же самый вопрос, который я задавал и вам, да, с самого начала. И тот вопрос, на который пытается дать ответ Роман Шахматенко. Это юрист и специалист по международному праву. Он отметил в комментарии для Крым-Реали, что все-таки одно дело это выиграть в суде, а другое добиться исполнения судебного решения. Самый основной вопрос, получили мы решение, как его имплементировать и заставить РФ все-таки выполнить его, да. По финалу, что может получить Украина, да, то есть решение суда, в котором говорится, первое, остановить нарушения, которые сейчас происходят, прекратить пытки, нарушение прав заключенных и так далее. Второе, компенсация, а третье, поскольку это систематическое проявление, третье, это все-таки обеспечить неповторение таких вещей. Но вот Российская Федерация демонстрирует упорно, да, там, нежелание именно выполнять вот первые, третьи пункты. Российская Федерация действительно демонстрирует желание не выполнять эти пункты, касающиеся неповторения, да, и, соответственно, прекращения. Но про компенсации, вот честно скажу, мне говорили юристы, которые работают с Европейским судом по правам человека, как раз в части компенсаций это обычно происходит. То есть они не меняют законы. Европейский суд чаще всего постановляет, например, в таких случаях, что страна обязана поменять законодательство, которое подразумевает, что это возможно, да, что возможны, например, те же самые пытки или те же самые преследования. Так вот, законодательство чаще всего действительно не меняется. Так говорили юристы в эфире на радио Крым-Реалии. Понятно. Теперь дальше к другим событиям, которые, в принципе, тоже напрямую связаны вот с судебными разбирательствами. Павел, что там? В аннексированном Россией Крыму более 70 осужденных, которые отбывают наказание в исправительной колонии номер 2 города Керчь, пожаловались на избиение со стороны
сотрудников администрации и подчиняющихся им заключенным. Об этом сообщает ГУЛАГ-Инфо. Это такой информационный ресурс в интернете. Осужденные рассказывают, что их избивают в помещениях, в которых нет видеокамер. В комнате дежурной части, в помещении для досмотра при штрафном изоляторе, а также в служебных кабинетах. В побоях и издевательствах, по их словам, постоянно участвуют старший дежурный отряда номер 3 Михаил Фомин, старший дежурный карантинного отделения Бекир Ахмет Энвероглы. Сообщается, что из-за систематических избиений двое осужденных пытались совершить самоубийство. В данный момент члены ОНК и сотрудники прокуратуры проводят внеплановые проверки в этой исправительной колонии. В открытых источниках нет позиции руководства Керченской колонии номер 2. Мы вернемся в эту студию через несколько секунд. Команда «Радио Крым Реалии». Серьезная, веселая, оперативная, дружная, любопытная. Утром и вечером мы вместе с вами. Это «Крымский вечер» на радио Крым Реалии. И еще об одной очень важной теме. Надело много шума заявление Межрегионального управления Роспотребнадзора по Крыму и Севастополю, в котором не рекомендуется употреблять в пищу дикорастущие грибы, поскольку все они в Крыму условно съедобные. Цитирую фрагмент из этого официального сообщения. Следует помнить, что все без исключения крымские грибы условно съедобные. Лучше всего отказаться от употребления дикорастущих грибов и покупать искусственно выращенные шампиньоны и вешенки в магазинах. И еще в Роспотребнадзоре заметили, что блюда из грибов можно есть только абсолютно здоровым людям, не страдающими хроническими заболеваниями, не противопоказано употреблять беременным и кормящим женщинам, детям, причем независимо, их противопоказано употреблять беременным и кормящим женщинам, детям, причем независимо от способа и времени приготовления, а также пожилым людям. Значит, вот основатель группы «Грибное место» и грибник со стажем Виталий Воронин этому заявлению Роспотребнадзора очень удивился. Для меня стало серьезным удивлением, что в Крыму почти все грибы условно съедобные. В Крыму произрастает еще и краснокнижный, очень вкусный съедобный гриб мухомор цезаря. И достаточно много съедобных грибов, а условно съедобный обозначает, что гриб съедобен при определенных условиях. То есть предварительном отваривании, обжаривании или так далее. Его не рекомендуется употреблять, он не съедобен, может быть в сыром виде. А вообще, как часто употребляют грибы в сыром виде? Павел, вы грибник вообще? Смотрите, я не просто грибник. Мое первое образование — это факультет биологии, причем специализация микология, то есть наука о грибах. У меня был даже специальный курс в университете, точнее, он тогда еще назывался институтом, по промышленному производству грибов, и я действительно тоже, точно так же, как и Виталий Воронин, был удивлен вот этому заявлению о том, что в Крыму исключительно условно-съедобные грибы. Обычно, кстати, термин условно-съедобные, он касается даже не столько наличия отравляющих веществ или там каких-то токсинов, он является гастрономическим термином. То есть есть гастрономические классы грибов, там гриб первой категории, второй категории, третьей категории. Важно, в каждой стране он особенное. Это как, знаете, в Украине, например, любят сало с чесноком, а в Беларуси любят сало, не знаю, с чем-нибудь еще. Например, с черносливом. Я сейчас фантазирую, но тем не менее. То есть разные вы грибы... только про грибы не фантазируйте, пожалуйста. В разных странах. Итак, во-первых, в Крыму есть абсолютно съедобные грибы. Это правда. Вторая часть, то, что их нельзя употреблять беременным женщинам, но это скорее миф. Третья часть, конечно же, вот как миколог, да, по своему первому образованию, я скажу, что единственное, наверное, по крайней мере, нас так учили в институте, да, единственная предосторожность, что грибов нельзя переедать, потому что они все-таки особенные организмы, и, по сути, если ты съешь сразу кило грибов, то твой организм все равно воспримет там 150-200 граммов, а все остальное просто выйдет. То есть это не то, что ты отравишься обязательно, но, конечно, просто оно мимо тебя пройдет. И да, основной вопрос состоит в следующем. Не знаешь гриб, не бери. А вот если вот эта рекомендация, которая вышла, она говорит о том, что лучше отказаться от употребления дикорастущих грибов, но
покупать искусственно выращенные шампиньоны и вешенки в магазинах. Есть ли принципиальное отличие у шампиньонов и вешенок от тех дикорастущих грибов? Вопрос ровно в следующем. Первое. Вешенки и шампиньоны. Это четко гарантированно конкретный вид гриба, которым ты не отравишься. Вторая часть, соответственно, состоит в том, что на чем росли эти грибы и вешенки, на каких конкретно опилках, с какими конкретными подкормками. Да? Если лес какой-то грязный, если в лесу, я не знаю, свалка, то я бы не рекомендовал там тоже грибы собирать, конечно же, потому что действительно грибы вбирают в себя органику. Но если лес чистый, если там околицы Бахчисарайского района, вот эти все, я не знаю, холмы, горы, да, я помню там прекрасные, в том числе белые грибы, которые являются грибами первой категории, гастрономической и уж точно абсолютно съедобными. Это был Павел Новиков про грибы. А с вами Павел Новиков и Александр Янковский. Начинаю забывать вообще, зачем мы здесь после разговора про грибы. И мы продолжим нашу программу «Крымский вечер» через несколько секунд. Встречайте в нашей студии члена Национального совета по телевидению и радиовещанию Украины Сергея Костинского. Он, кстати, крымчанин. Ищите сайт Крым Реалии в интернете, наши страницы в Facebook, Twitter и ВКонтакте, наши видео и фильмы на YouTube-канале Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Интервью в эфире радио Крым Реалии. Ви слухаєте Радіо Крим Реалії, з вами Олександр Янковський, і слухайте нас на частоті 105,9 FM, в тому числі і на території Криму. А також телефонуйте нам, бо ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для ваших дзвінків 8 800 10 06 926, номер телефону для жителів інших регіонів України 044 490 31 18. Я представляю нашого гостя в студії, це Сергій Костинський, член Національної ради України з питань телерадіомовлення. Вітаю вас, пане Сергію. Пане Олександре, слухачі, добрий день. Радий сьогодні бути у вас в гостях. Про що ми сьогодні будемо говорити, я розкажу просто за 3 секунди. Команда «Радио Крым Реалии». Серьезная, веселая, оперативная, дружная, любопытная. Утром и вечером мы вместе с вами. Нагадую, що ви слухаєте Радіо Крим Реалії, з вами Олександр Янковський, в нашій студії Сергій Костинський. А ми говорити будемо от про що. У четвер, 19 липня, у погодженні з Міністерством інформаційної політики України, Національна рада України видала нові дозволи на тимчасове мовлення за спрощеною процедурою для організації мовлення на тимчасово непідконтрольній території в Донецькій області і на території тимчасово окупованого Криму. Таким чином, пише наш сьогоднішній гість, плануємо організувати цифрове телебачення, ФМ-мовлення на окупованій території з нових об'єктів телекомунікаційної інфраструктури. І отримали дозволи на мовлення на Крим. Чорноморська телерадіокомпанія, ЮА Крим, 5 канал, телеканал Прямий, це вже в Донецькій області, і Вільне радіо Країна ФМ так само в Донецькій області. Отже, пане Сергію, давайте так, почнемо все ж таки з телебачення. Ці канали, як швидко їх можна вже буде побачити в Криму? Перше, що я хотів би почати, друзі, протягом останніх 3 років ми розвивали мовлення на території Криму і на півдні Херсонської області відповідно до загальнозаконної загальних процедур. Ми прораховуємо частоти, проводимо конкурси і поступово розбудовуємо це мовлення. Так, ми запустили мовлення з Чонгара, 5 телеканалів, 4 радіостанції, слава Богу. Ми це зробили. А чому не можна було так і далі йти? Тому що це дуже довго. Для того, щоб запустити один телеканал чи радіостанцію, сама процедура забирає від року до 1,5 років. Уявіть собі, що в умовах окупації, коли у нас є війна, у нас є окуповані території, і нам потрібно дуже швидко відновлювати і розбудовувати нашу інфраструктуру, ми маємо тільки одну радіостанцію чекати, поки ми 1,5 роки будемо її запускати. І це тоді, як ви отримуєте на горіхи, да? Я так розумію, Національна
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, коли вам кажуть, а чому так довго, да, наприклад? Так, я завжди готовий тримати удар за діло, за справу, але коли ти штовхаєш самотужки якийсь пароплав, як бурлак на Волзі, або тягнеш за собою, це не дуже правильно. Сергій, а скажіть, будь ласка, бо я ще й досі не розумію, я так думаю, що багато з наших глядачів, слухачів так само не розуміють, а хто в Україні такий персонально відповідальний за мовлення на окупованій території? Є така людина в Україні чи нема? Можна, це точно можна до мене пред'являти всі претензії. На Фейсбуці Сергій Костинський українською мовою, Так. і все, що ви думаєте про розбудову мовлення, про мене особисто, про комісію з питань розбудови мовлення на Донбасі, в Криму, обов'язково пишіть поради і зради. Все чую. Зрозуміло. Тоді таке питання. Щодо от включила людина, наприклад, приймач, і вона не чує зі слухом все гаразд, але вона не чує, наприклад, українські радіостанції, чи не може побачити ці українські телеканали. Що їй робити далі? Що я робити? Обов'язково писати про те, що я знаходжуся в такому-то населеному пункті. Так. Це може бути і це може бути і в приват, в месенджер, це може бути і відкрито на сторінку. Що в мене немає українського радіо, українського телебачення. Ваші варіанти, що мені треба зробити, або що ви робите для того, щоб я отримав доступ до телебачення або радіомовлення. І я зможу проконсультувати або розказати про плани, що ми плануємо. Ага, ще одне питання, знову ж таки, щодо того мовлення на окупованій території. Як можна казати так, бо дуже часто люди, є такі в них претензії щодо до держави. А власне це мовлення, це державні мовники, яким ви даєте тепер ці тимчасові дозволи на мовлення, чи це різні? Друзі, насправді хочу сказати, що держава відмовляється від державного мовлення. У нас колись було НТКУ, у нас був колись перший національний, українське радіо. Сьогодні це все суспільне мовлення. Воно не залежить від держави, і у держави практично немає власного мовлення. Але в цьому році ми видали дозволи на тимчасове мовлення 2 єдиним державним мовникам, які є в країні. Це UATV, це телеканал іномовлення, який має право мовити тільки за кордоном і лише на окупованій території. І другий дозвіл на тимчасове мовлення отримала державна радіостанція Міністерства оборони України Армія ФМ. І я сподіваюся, що в найближчий час в Криму, на півночі Криму, можна буде слухати українську Армію ФМ. До речі, ми запланували сьогодні так само і розмову з представником Армії ФМ, але все ж таки тоді, повертаючись був такий порядок, там. Був порядок у вас, що ви півтора роки ви видаєте ці недозволи, ліцензії. Тепер що змінилося? Що змінилося? По-перше, ми не чекали, коли зміниться закон. В 2015 році ми розпочали нову процедуру разом з Міністерством інформаційної політики. Ми започаткували спрощену процедуру, яка дозволяє запускати радіостанції, телебачення протягом 3-4 місяців з усіма процедурними погодженнями з Генеральним штабом, з Українським державним центром радіочастот і так далі. Ми цю технологію відпрацювали в Донецькій і Луганській областях дуже ефективно. І буквально минулого року парламент з подачі Міністерства інформаційної політики, Комітету з питань свободи слова і інформаційної політики з'явився закон, який президент підписав, який запроваджує вже закон про дозволи на тимчасове мовлення в Донецькій і Луганській областях і, зокрема, на півдні Херсонської області. А зараз ми ініціювали і вже зареєстровано в парламенті законопроект про те, щоб цю спрощену процедуру, вам не треба проводити, нам не треба проводити конкурс, не треба сплачувати ліцензійний збір, який може сягати і 10 тисяч, і 50 тисяч гривень. Ми хочемо, щоб ця технологія була застосована і на півночі Харківської, Чернігівської і Сумської областей на прикордонні з Росією. Території. Наш глядач у Фейсбуці Юрій Сухих питає: «Добрый день, как сейчас вообще обстоят дела с вещанием украинских телеканалов в Криму?» Ви можете отримати сигнал українського телебачення, найголовніше в будь-якій точці Криму, я про це завжди розповідаю, через супутник. Астра, Амос, налаштовуйте свою супутникову тарілку, ви завжди побачите. Також ви можете, якщо ви живете на півночі Криму, передаю вітання своєму рідному Джурчі, Первомайський район, ви можете отримати сигнал з Чонгара на 50-му каналі. Це цифрове телебачення, 5 українських телеканалів є. І ми видали нові дозволи на тимчасове мовлення. Ми плануємо в найближчий час вже організувати мовлення з Чаплинки. Зараз піднімається висота цієї вежі,
І ми будемо мовити на Крим з Чонгара, з Чаплинки, і планується не з одного мультиплексу мовлення, а з декількох. Тобто це буде більше 5 телеканалів. А скажіть, будь ласка, якщо в цей самий час, як ви будете подавати цей сигнал, чи вже подається, цифрових мультиплексів, якщо на такій самій частоті будуть мовити російські телеканали з Криму, з анексованого Криму будуть, то що буде бачити глядач? Друзі, хочу сказати, що ми говоримо про розбудову мовлення не просто в контексті мирних яких стосунків, а в контексті війни. І ця війна, звичайно, вона носить інформаційний характер, це інформаційна війна. І, звичайно, що для росіян дуже важливо, щоб не було в Криму жодного українського телеканалу, жодної української радіостанції. І тому, звичайно, що нам намагаються протидіяти. І, звичайно, що наше мовлення глушиться. Для того, щоб створити проблеми для глушіння, для того, щоб розширити наші можливості і забезпечити ваш доступ до українського телебачення і радіо, ми збільшуємо кількість мультиплексів, збільшуємо кількість телеканалів, ми плануємо мовити на декількох частотах, і таким чином створимо проблему для глушіння. Зрозумів. Ну, а якщо все ж таки таке відбудеться, чи були такі, ну, може вже спостерігали, що тоді можна побачити? Бо коли радіостанція, там такий шум виникає, да, якщо вони мовлять на тій самій частоті. А якщо до цифрового телебачення? Цифрове телебачення, там, де встановлено цифровий передавач, от, наприклад, у Джанкої встановлений передавач, який мовить на ті ж самому 50-му телеканалі, то глядачі, звичайно, бачать те, що встановили росіяни в Джанкої, тому що цей передавач працює безпосередньо в цьому місці. Але за околицями Джанкої обов'язково, що треба направляти свої антенни на Чонгар, і ви будете отримати сигнал. Або на іншому каналі, да? Я так правильно розумію? Також ви зможете шукати вже українське телебачення до кінця цього року на іншому каналі. Для цього треба просто оновити свій сет-топ-бокс. Якщо у вас немає цифрового телебачення, обов'язково треба придбати, тому що цифрове телебачення – це все ж таки якісне телебачення, і це багато телеканалів. Але завжди залишається альтернатива в якості, в сенсі супутникової антени, да? Так, якщо для вас важливо отримувати доступ до українського телебачення, то, звичайно, його треба отримувати будь-яким шляхом. Це може бути і супутник, це може бути цифра. Олег Харитюнов питає, наш глядач в Фейсбуці, яким буде язик віщання? Мова введення передач дуже зміниться в цьому році. Зараз закон дозволяє мовлення будь-якою мовою, необмежено. Головне, щоб це були українські передачі, національний продукт, європейський продукт. Є відповідна квота європейського продукту. А з жовтня мова ведення передач на 75% буде відбуватися саме українською мовою. Навіть на тих передавачах, що мовлять на тимчасово окупованій території України? Саме так. Знаєте, в чому питання? Чому? Що ми мовимо на не ті території, які ми вкрали у Росії, а на ті території, які Росія вкрала у України. І українська мова не є проблемною. Я вам кажу, я говорю вам это как крымчанин. Український язик не є проблемою для українця, для гражданина України в Криму. Добре, будемо дивитися, як це будуть сприймати, власне, кримчани та жителі інших окупованих, тимчасово окупованих територій. Важливо не мова. Згадуйте, як було запровадження дублювання іноземних фільмів в кінотеатрах. Півроку ніхто не ходив, за півроку ніхто не міг сказати, якою мовою був цей фільм. І не може згадати зараз, так? Да? Питання в змісті. Якщо зміст якісний, якщо ви отримуєте доступ до якісної журналістики, то мова не має значення. Значить, я хочу ще нагадати. Трошки раніше, 11 липня 2018 року, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення також видала ще декілька таких дозволів, і тоді отримали дозволи радіостанції «Хаят», знову ж таки, мовити на Крим, радіо Крим Реалії, радіо Мейдан, Хіт ФМ, радіо НВ з Чонгару має мовити, і Армія ФМ з Чонгару, Щеплинки і Скадовської. Зараз в нас на прямому телефонному зв'язку в нас зараз буде Яна Холодна, керівник радіо Армія ФМ. Яно, вітаю вас. Так, доброго вечора, студія. Яно, я хотів би просто дізнатися, хто ваш такий, знаєте, основний слухач, і на якого, власне, ви слухача розраховуєте в Криму?
Ну, власне, наш слухач – це українець, наш слухач, як і в Криму, так само і на території Донецької та Луганської області, це громадяни України. І я можу сказати, що з того досвіду, з дворічного досвіду нашого мовлення на Донбасі, а ми сьогодні мовимо у 23 містах, нам телефонують і пишуть не тільки ті люди, які проживають на звільнених територіях, а й ті, хто проживають на тимчасово окупованих територіях, і вони підтримують Україну, підтримують українську армію, підтримують, скажімо так, чекають повернення української армії, визволення тих міст, які наразі тимчасово окуповані. Тому ми сподіваємося знайти такого слухача і в Криму. Угу. А скажіть, будь ласка, чи будете ви робити для кримчан якийсь особливий, так би мовити, плейліст? Чи це буде така загальна програма, яка йде по всіх ваших передавачах? Ну, я хочу сказати, що наша програма, наш плейлист, як ви сказали, він містить в собі україномовну музику і іноземну музику. Ми не ставимо принципово російську музику, у нас взагалі немає російських пісень. Ми навіть уникаємо пісень російськомовних, які виконують українські виконавці. Це по-перше. По-друге, щодо контенту, то в нас вже є декілька програм, які би могли бути цікавими тим, хто проживає на території Криму. У нас є історичні проекти, і ми дуже багато говорили про, скажімо так, історію півострова і так далі, і так далі, і так далі. Ми дуже багато розвінчуємо фейків, які продукує російська пропаганда. Ну і це не секрет, що російська пропаганда фактично однаково працює як на тимчасово окупованих територіях, так і на території півострову Крим. Ну, в принципі, для нас кардинально нічого нового, скажімо так, не буде, тому що ми розуміємо, що люди і там українці зазомбовані російською пропагандою. Тому нам потрібно просто працювати з правдою, працювати з реальними фактами і давати достовірну інформацію. Дякую вам. Яна Холодна була на прямому телефонному зв'язку зі студії Радіо Крим Реалії. Яна Холодна, керівник радіо Армія ФМ, яке незабаром розпочне мовлення на Чонгорі, Чаплинці і в Скадовську. І це буде, я так правильно розумію, це буде мовлення на північну частину Криму і на південь Херсонської області. Нагадаю нашим радіослухачам і глядачам, що в нашій студії Сергій Костинський, член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. І в нас є ще одне питання. Давайте прокоментуйте, щодо радіо Армія ФМ. Бо, знаєте, є така думка, вона дуже поширена, що не треба лякати ані там Донецьк, Луганськ, Крим і так далі будь-якими натяками на таку мілітарність. А тут навіть назва така «Армія ФМ». Для того, щоб Армія ФМ сподобалося, це дійсно дуже класне радіо, яке я слухаю, треба його почути. І знаєте, щодо аудиторії в Криму, перше, ми не хочемо нікому сподобатися. І Радіо Крим Реалії, звичайно, не хоче нікому сподобатися, воно займається справжньою журналістикою, ідеєю, інформацією. І тому Радіо Крим Реалії і Армія ФМ, до речі, розмовна радіостанція Радіо НВ, розмовна радіостанція Радіо Хаят, на які ми зробили ставку. А ми якраз і вважаємо, що їх будуть слухати і патріоти і України, це перше. І друге, будуть слухати люди, які, можливо, не люблять Україну. Наприклад, мені не подобається російське телебачення і радіомовлення, але я слухаю радіо «Ехо Москви», і я в курсі того, що відбувається в Росії, я знаю різні думки. Ну, може, ви так просто з професійної точки зору дивитесь ці канали? Знаєте, ми зробимо так, що люди в Криму будуть слухати і з професійної, і непрофесійної точки зору. От, до речі, користувач під ім'я, прізвище, чи, не знаю, нікнейм Булат Булатич питає, хотілося б приймати українські музикальні канали в Сімферополі. Чи будуть добивати ці передавачі, FM-передавачі до Сімферополя? Ці передавачі добивати до Сімферополя не будуть, тому що є певні обмеження, тому що це є FM-мовлення, воно розповсюджується на невелику відстань, до 100 кілометрів, це перше. Але ви зможете цей сигнал отримувати, коли будете пересуватися трасами до Чонгара, в напрямку Армянська. І друге, ми зараз працюємо над тим, щоб ви могли українське радіо слухати в Сімферополі. Коли ми цей проєкт запустимо, ви про це точно дізнаєтеся. Але та людина, яка сьогодні хоче слухати українське, вона не обмежена нічим. Ви можете це робити в Ютубі, в SoundCloud, ви можете слухати українські радіостанції у себе на телефоні. Це зрозуміло, але це людина, яка вже ж сама шукає. Да? А от як залучити нову аудиторію, да? Якщо людина не шукає, може вона і не знає? Ми цим питанням якраз і на цьому питанні спеціалізуємося.
перше, що ми маємо зробити, запустити повний спектр FM-радіостанцій, цифрових телеканалів. Далі ми будемо рухатися. Наша робота не завершиться після того, як ми розбудуємо всю інфраструктуру. Ми йдемо наперед, і в 2019 році буде дуже цікаво. В Сімферополі чекайте. Добре. І ще одна новина. Це новина вчорашнього дня, але вона дуже важлива, як мені здається. Вона так само прийшла до нас з адміністративного кордону між Кримом і Херсонською областю. 19 липня група Boombox зробила концерт на адміністративному кордоні з Кримом з банером «Free Сенцов, Free Crimea», перед сценою, яку розвернули в бік Адаксонного півострова. І таким чином музиканти вимагали звільнення всіх українських політичних в'язнів з російських і кримських в'язниць. Соліст групи Boombox Андрій Хлевнюк перед початком концерту зазначив, що група не очікувала, що на адмінкордон приїдуть глядачі, в тому числі і з Криму. І він виконав пісню наодинці, звертаючись до українського режисера Олега Сенцова, якого тримають в Росії. Давайте послухаємо коротенький фрагмент. Спільна акція, метою якої є звільнення політичних бранців, триває вже не один рік. Вона набула вже такого розголосу, і мене дуже тішить, що саме в цей рік, можливо, це через його голодування, весь світ вже встав на підтримку наших людей-заручників, а і символом цих заручників є режисер Олег Сенцов. 10 дней назад Андрей высказал идею, что как бы нам обратиться к Крыму. И мы начали говорить об этом, и в итоге пришли к такой идее сыграть концерт для украденной земли. Этот концерт состоится сегодня. Собственно говоря, это такая мысль о том, что благодаря в том числе вам эта земля услышит и увидит, что для нее поют песню. Це такий коротенький репортаж, власне, з адміністративного кордону між Херсонщиною і тимчасово окупованим Кримом. Це був концерт 19 липня, який там зробила група Boombox. І ви чули слова, це був Андрій Хлевнюк, він керівник групи, лідер групи Boombox, соліст, і ще арт-директор Білоруського вільного театру Микола Халєзін. І дуже цікаво було, що багато хто навіть не повірив, що це можливо, по-перше, але це сталося. А і по-друге, я бачив там, дійсно впізнав багато людей з Криму, яких я знаю особисто, які приїхали на цей концерт. Бо було дуже таких скептичних, а на що воно взагалі потрібно? Хто туди приїде? Да це ж просто в полі стати і ніхто вас не буде чути. Сергій, ваше ставлення до цієї події? Всі люди, всі кримчани, які колись їздили на фестивалі, вони знають, що на фестивалі вони завжди десь в полі і відбуваються. Ти приїжджаєш в поле, там посеред поля стоїть сцена, палатки, і ти відпочиваєш, слухаєш класну музику. Ти їдеш туди не за інфраструктурою, туди їдеш за класними виконавцями, за класною музикою, за атмосферою. І я щиро вітаю і хочу сказати низький уклін всім, хто організував, низький уклін команді Boombox, яка стала першою командою, яка цей проєкт здійснила. Вважаю, що це треба робити регулярно, і будуть приїжджати багато людей, тому що багато людей люблять українську справжню музику, українські групи, і взагалі я вважаю, що це хороший приклад для того, щоб організувати класну комунікацію між людьми, просто поспілкуватися тим, хто не бачився давно. І я на правах реклами хочу сказати, друзі, що це не останній сейшн. Можливо, ви знаєте або не знаєте. Планується в Скадовську в найближчий час, 26-28 липня, Чорноморські ігри. Це фестиваль дитячих талантів, будуть співати багато дітей з різних куточків України, в тому числі з Криму. Мені сказали, що будуть і юні співаки з Криму мають приїхати. Обов'язково. І це буде ще один такий класний захід, на який кримчанам обов'язково треба їхати, тому що Таврійські ігри організували минулого року, вони відновили цей фестиваль. Минулого року він пройшов на дуже високому рівні, і в цьому році він буде
ще потужніший, тому буде що послухати, буде що подивитися. І це якраз недалеко від адмінкордону з Кримом. Ну, сподіваюся, що і кримчани матимуть нагоду приїхати до Скадовської подивитися на все це. Нагадую, що в нашій студії Сергій Костинський, в студії Радіо Крим Реалії. Сергій Костинський, член Національної ради з питань телебачення радіомовлення України. І сьогодні ми говоримо про доступність українських теле- і радіоканалів в Криму. Переважно, да? Ну, власне, наша мета сьогоднішньої програми розповісти вам, як можна дивитися і слухати українські телеканали і радіопрограми на території півострова. Сергій, а чи є інформація у вас щодо радіосигналів, що роблять там в Криму, наприклад, да? Що роблять російські чиновники для того, щоб неможливо було чути? Бо в нас, наприклад, є такі дописи, є така інформація, що, наприклад, наш сигнал 105,9 FM, він чути його так в переміжку на трасі з Сімферополя до Керчі. Тобто десь він є, десь він перекривається місцевим. І це стало вже після того, як ми запустили своє мовлення на 105,9 FM. Отже, що вони там роблять? Насправді ми зібрали всю інформацію, друзі. Перше, де в Криму мовлять російські, створені росіянами радіостанції і телеканали. Ми зібрали інформацію про їх керівників, про їх власників. Ми зібрали інформацію про всіх чиновників, які розподіляли частоти між цими радіостанціями і телеканалами. Це 500 сторінок великого документу, який невдовзі ми плануємо вже фінальну версію презентувати. І ці всі люди, вони отримують на горіхи, щоб ви не сумнівалися. Яким чином вони отримують на горіхи? Перш за все, те, про що ми маємо над чим працювати, це санкції. Це мають бути санкції відносно власників компаній російських, які є власниками цих радіостанцій, керівників цих медіагруп. Я думаю, що ці люди бувають в Європі, в них є активи за кордоном, а вони всі зможуть відчути на собі ці санкції. Це перше. А за що? Ну, власне, то людина спитає, за що? Ну, просто люди там крутять якусь музику, за що вони отримують санкції? Такі питання задає людина, яка шапку вкрала, знаєте, і каже, за що? Так, це ж просто шапка. Ну, таке буває, знаєте, коли щось вкрав, то завжди ти отримуєш. А що тут, наслідки. Просто, може хтось не розуміє, що саме вони вкрали, ці радіостанції російські, які мовлять, чи там телеканали російські, які мовлять на території анексованого Криму? А найголовніше, з юридичної точки зору, якщо ми будемо говорити, вони вкрали радіочастотний ресурс. Ті частоти, завдяки яким ви в ефірі своєму чуєте російські радіостанції і бачите російські телеканали. Тому що вони розподілені незаконно. Всі ці частоти Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, яку я сьогодні представляю, вона колись на умові проведення конкурсів розподілила між українськими телерадіомовниками. Люди брали участь в конкурсах, вони сплачували ліцензійний збір в бюджет України, і це їхні майнові права. Як ви будете ви чи хтось буде це доводити, подавати до судів? Як це буде відбуватися? У нас відбувається дуже потужна комунікація з прокуратурою Автономної Республіки Крим, з Службою безпеки України, Міністерством юстиції, МЗС, Міністерством інформаційної політики. Це наш спільний проєкт, і я вважаю, що десь в вересні ми зможемо його вже повноцінно презентувати. Угу. І так це буде і надалі. До речі, от те, що там з'являються нові радіостанції в Криму, не тільки на тих частотах, які були до 2014 року. А це якось узгоджується з Україною? Чи вони просто самі? Бо є певна система міжнародного узгодження частот. Чи росіяни самі, на яких частотах ходять, на таких і ставлять ці передавачі? Насправді, друзі, відбувається дійсно беззаконня, тому що все, що ми розбудовуємо в Херсонській області, ми ці частоти проводимо через міжнародну координацію і діємо відповідно до букв закону і букв всіх міжнародних угод. Те, що робить Росія в Криму, можна назвати беззаконням. На жаль, наші європейські партнери тільки розводять руками, тому що вони самі шоковані тим, що виявляється, що теж так можна було робити. Там, де ти захотів, яку частоту захотів, ти там і поставив передавач, і там іде мовлення. Але, знаєте, зараз ситуація показує з санкційними списками, які ухвалюються кожного року нові, розширюються за різні причини, що завжди є наслідки за будь-яке беззаконня. Ми працюємо вдовго,
ми збираємо всі матеріали. Знаєте, ми над миротворцем теж сміялися свого часу, а потім виявилося, що це дуже ефективний інструмент боротьби із злочинцями. Тому це також буде працювати. Сергію, є ще в мене питання щодо, власне, мовлення, тепер українського мовлення на Крим. А як взагалі обираються ті мовники, які будуть там, отримують ці тимчасові дозволи і будуть мовити на Крим? Хто це? Чому саме вони? У нас відбувається комунікація з мовниками, і є два фактори. Перший фактор. Звичайно, ми приймаємо заявки від всіх мовників, які погоджуються мовити на територію Криму або в Луганській і Донецькій областях. Дуже важливо, що це є ініціатива від бізнесу. Тому що ми не ставимо собі завдання зробити державне мовлення і промувати людям мозок. Україна вже інша, це на 14-й рік. Ми робимо ставку на роботу з журналістами і справжніми мовниками, які мають репутацію. Це перше. Друге, для нас важливо, щоб на територію Криму мовили, перш за все, розмовні радіостанції. Щоб, от як зараз ми спілкуємося з вами, наші з вами земляки, пане Олександре, могли якраз отримати інформацію, могли долучитися до дискусії, могли поговорити. І пріоритет – це Радіо Крим Реалії, це Радіо Хаят, це Радіо НВ, це Армія ФМ, але, звичайно, це українське радіо, перш за все, навіть можна сказати. А в тому числі ми залучаємо і музичні радіостанції, Хіт ФМ, Радіо Рокс, невдовзі ви почуєте в Генічеську. А останнє питання. А якщо, наприклад, телеканал Інтер захоче мовити на окупований Крим, чи будете розглядати таку, чи буде йому видано такий тимчасовий дозвіл? Я відповім як політик. Ми розглянемо цю заявку, звичайно. Зрозуміло. Дякую. Сергій Костинський, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, був гостем нашої студії Радіо Крим Реалії. І ми продовжимо програму до 7:45. Залишайтеся з нами. В ефірі Радіо Крим Реалії. 105,9 FM. Слушай новости, ток-шоу, авторские проекты. Ведущие Радио Крым Реалии информируют крымчан о самых важных событиях на полуострове и в мире. Радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Крымский вечер с радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать, крымчане имеют право слушать радио Крым Реалии. Это самое крымское в мире радио. И с вами Крымский вечер. Меня зовут Павел Новиков. Рядом со мной Александр Янковский. Да, я все еще здесь. Да, все еще здесь. И, собственно, в ближайшее время, в ближайшие 9 минут мы обсуждаем те темы, которые в Крыму будут обсуждаться завтра. Наша последняя, точнее, предпоследняя 10-минутка касается ровно новостей завтрашнего дня. Напоминаю нашим радиослушателям. Да, спасибо всем троллям, которые пишут нам в Фейсбуке. Их огромное количество. Да. Мы вас ценим, ребята. Любим Спасибо. Практически. Давайте они, кстати, нам спрашивают, трафик. Любите ли вы нас? Конечно же, любим. Мы обожаем вас. Спасибо всем, кто пишет нам в Фейсбуке. И спасибо всем даже заранее, кто позвонит нам по номеру 8 800 10 06 926 из Крыма или по номеру 044 490 31 18 из других регионов Украины. Ну, собственно, переходим к теме завтрашнего дня. Тема, которую гарантированно будут распространять российские медиаресурсы. Это интервью министра внутренних дел Италии Маттео Сальвини, которую он дал влиятельной американской газете Washington Post. И так пишет издание. В марте итальянские избиратели привели к власти коалицию популистов. Вот их прямо так и называют. Популисты. Коалиция состоит из левого движения 5 звезд и правой партии Лига. Поясняю. Левые — это чаще всего социалисты и коммунисты. Правые — это националисты. Считается, что люди с такими разными идеологиями должны противостоять друг другу, но вот в Италии у них получилось общее правительство. Итак, Маттео Сальвини из Лиги стал главной фигурой в правительстве, получил должность вице-премьера и министра внутренних дел. Известен своими заявлениями о недопущении мигрантов к итальянским берегам. Именно это и сделало его столь популярным. А мы дальше будем обсуждать вообще вот как это появилось, да, почему это стало возможным вообще и что все это означает. С нами на телефонной связи Сергей Таран, политолог, директор Международного института демократии. Сергей, приветствую вас.
Добрый вечер. Сергей, ну, на ваш взгляд, вообще то, что это такое заявление было сделано господином Маттео Сальвини, да, достаточно громкое заявление о том, что... В Крыму был референдум, и у России есть некие отдельные регионы, точнее, там прямо сказано, у России есть отдельные зоны, на которые Россия имеет право. Вот уже сказано, что будет нота от украинского МИДа, но как вы оцениваете, зачем это заявление? Ну, це демократія. В демократії різні політики, в тому числі і фріки. І, власне, вони можуть робити подібні заяви. Тим більше, що в Італії справді до влади прийшов дуже дивний популістичний уряд, який навіть одразу оголосив про те, що треба знімати санкції з Росії і взагалі з нею налагоджувати гарні відносини. Але якщо ви подивитесь по результату, що сталося влітку, то навіть після приходу італійського уряду до влади Європейський Союз ввів санкції проти Росії і поки що знімати їх не збирається. Але ми повинні звикнути, що демократія є в тому числі і дивні політики. Наприклад, вони є в українській політиці. Сергей, а скажите... В українській політиці що заявляється, що не означає, що це є позиція України. Да, так вот здесь вот означает ли, что за такими заявлениями наступят какие-либо практические дела? Или это просто заявление, как вот часто говорят ваши коллеги-политологи, может быть и вы тоже так считаете, которое просто рассчитано на внутреннюю аудиторию, на избирателей, попросту говоря? Популісти тримаються при владі великою мірою завдяки екстравагантним заявам. Вони повинні бути епатажними, вони повинні говорити щось таке, що не говорять так звані серйозні політики. Ми це знаємо, що це є в Україні, це в тому числі існує в Італії, в Європі. Популізм – це така родова травма демократії, неї трошки хворіють всі демократії. Це, знаєте, в Росії там немає різних думок, є лише одна думка і один політик. А в демократіях буває в тому числі і таке. Але нам не треба до цього ставитися як до чогось такого особливого. Заяви подібні будуть надалі. Просто треба дивитися не на заяви, а на практичні дії. А практичні дії зараз є. Це продовження санкцій. Я сподіваюся, не будуть продовжені взимку. Кстати, фрагмент из этого интервью. Журналист спрашивает, а что вы скажете, когда вас называют партией популистов? На что отвечает министр внутренних дел Италии. Популизм – это комплимент для меня. Мы представляем другую Европу, где каждая страна, член Евросоюза, свободна в решении своих экономических задач. Что это за другая Европа, которую имеет в виду министр иностранных дел? Це Європа, яка була тоді, коли не було Євросоюзу. Тому що всі популістичні партії, майже всі, які є в Європейському Союзі, активно протистоять створенню єдиного централізованого ринку. Так, у нас какие-то проблемы со связью. Сергей, вы с нами еще? Хорошо. Давайте попробуем перенабрать. Да, перенабрать, Павел, а я тем временем вообще расскажи, из-за чего весь сыр-бор, может быть, подробнее. Что в этом такого наговорил в этом интервью Washington Post, да? Маттео Сальвини. Итак, я сегодня сам перевел фрагмент этой статьи, этого интервью в Вашингтон-Пост, и вот какие там есть фрагменты. Как вы оцениваете недавнюю встречу президентов Трампа и Путина? Ответ. Это очень позитивный знак сближения США и России. Это хорошая новость для Италии и Европы. Следующий вопрос. Вашу партию уличили в том, что вы получали деньги от «Единой России», а это партия Путина. Ответ. Это фейк. Мы выяснили, кто об этом писал. Это неправда. Мы никогда не брали ни евро, ни рубля, ни доллара. Вопрос сразу. Но партия Лига подписала договор с «Единой Россией». Да, это политическое соглашение, опубликованное в интернете. Соглашение включает сотрудничество между молодежными движениями в культурной и экономической сферах. Такое же, как имеем с другими партиями, как Национальный фронт во Франции или Партия свободы в Австрии. Вот тут важное примечание. Национальный фронт во Франции – это националистическая праворадикальная партия. Во главе ее стоит Марин Ле Пен. Установлено, причем доказано, что партия получала кредиты в российских банках, как минимум 9 миллионов евро только через первый чешско-российский банк, а у этого банка потом была отозвана лицензия. В то же самое время, до 2014 года, до 2014 партия Марин Ле Пен сотрудничала с украинскими националистами из партии «Свобода». Еще одна партия упомянутая,
Партия свободы Австрии. Ультраправая националистическая партия. До 2014 года точно так же сотрудничала с украинскими националистами из партии «Свобода», а после аннексии поддержала действия России. Ты знаешь, кстати, на самом деле, может быть, после аннексии многое что изменилось. Но вот интересны еще моменты из этого интервью, которые касаются непосредственно Крыма. Вот его спрашивает журналист. Вы говорили, что Россия имела право аннексировать Крым. Отвечает ей вице-премьер итальянского правительства. Он говорит, там был референдум. Ему журналист парирует, это был фейковый референдум. Он говорит, что это ваша точка зрения. Там был референдум, 90% людей проголосовали за возврат Крыма в Российскую Федерацию. Но что же это за референдум под дулами российских солдат? Снова спрашивает журналист. Сравнивая с фейковой революцией в Украине, которая была псевдореволюцией, профинансирована внешними силами так же, как и революция арабской весны. Это все слова Маттео Сальвини, которые он сказал американской газете Washington Post. И, кстати, здесь даже специальная редакция сделала отдельное замечание. Я его процитирую. Независимая проверка фактов не нашла подтверждений этому заявлению. Имеется в виду о том, что революция достоинства в Киеве была профинансирована западными странами, как и революция арабской весны. Оно широко распространялось, то есть такое заявление, после публикации в российских информационных источниках. Ну и мы, наверное, закончим эту часть нашей программы. Просто процитируем вице-спикера украинского парламента, представителя Украины на минских переговорах Ирина Геращенко. В сети «Новая Зрада» итальянский министр внутренних дел поддержал крымский референдум в кавычках и посмел сказать грязные слова революции достоинства. Реакция МИДа Украины обязательно будет, конечно, но это заявление не случайно сделано сейчас, на фоне разрушительной критики Хельсинской встречи в ЕС и в мировых СМИ. И не она самая страшная. В Италии к власти пришла коалиция, в соглашении которой записана отмена санкций ЕС против России. И лоббисты Кремля сделают все, чтобы снять санкции. Они будут проверять ЕС на прочность. Нас ждет непростая осень и зима. Так считает Ирина Геращенко, она представительница Украины в Минской контактной группе, ну и, собственно, вице-спикер украинского парламента. Напоминаю, это радио Крым Реалии. В студии Александр Янковский и Павел Новиков. Вы можете звонить нам, писать, смотреть наши трансляции. И сейчас мы переходим к самым топовым материалам на сайте радио Крым Реалии. И мы ждем в нашей студии Рустема Халилова. Крымский вечер с радио Крым Реалии. И вот к нам в студию практически въехал на новом стуле Рустем Халилов. Что самое читаемое сейчас? Въехал, чтобы рассказать, о чем мы писали и что фотографировали на этой неделе, и что вы читали и смотрели чаще всего. И я особо признателен нашим читателям, что самым популярным материалом на этой неделе остается материал о судьбе Владимира Балуха и его семьи. И материал под названием «Мать Балуха, я Путина просить не буду, сын не виноват». Она рассказывает о том, что Путина не будет просить о помиловании, потому что ее сын не виноват в том, что его обвиняют. И это одно из самых читаемых на нашем сайте. Напомню, что матери... По-прежнему, это уже несколько дней самый читаемый материал на сайте, да? Да, это действительно уже несколько дней держится в топе. Напомню, что матери Балуха уже 75 лет, и мы уже рассказывали и о том, что она вынуждена самостоятельно содержать домашнее хозяйство, и о том, что вот родным только недавно удалось ее уговорить продать корову, которая давала доход семье. И она очень долго сопротивлялась этому, говорила, что сыну-то деньги нужны, как же я могу ее продать? И, конечно же, напомню вам, если вы еще не слышали, конечно, что Владимир Балух находится вот уже второй год, подвергается уголовному преследованию, как говорят правозащитники, фактически за то, что он повесил во дворе своего дома украинский флаг. В общем, большое уважение всем нашим радиослушателям, всем читателям нашего сайта, что обращают внимание на правозащитные темы и вывели, по сути, этот материал в топ на этой неделе. Спасибо вам большое. И то, что смотрят чаще всего, конечно же, это какие-то собрания самых ярких крымских фотографий недели. То есть Крым Реалии собирает самые интересные, забавные фотографии за неделю. И в фотогалерее можно увидеть, например, Каяжское озеро, которое меняет свой цвет от нежно-розового до красного. Это на юге Керченского полуострова. Можно увидеть, как в Черном море ржавеет полузатопленный сухогруз Берг, который еще в феврале этого года потерпел бедствие в Черном море. Можно увидеть, в каком состоянии, наконец, находится Салгир, главная речная артерия Симферополя, которая вот
Там никакой корабль не затопили еще, нет? Там можно уже топить людей, потому что нечаянно Давайте не утопить говорить о том, человека. что можно топить людей. А почему? Потому Любить что только нельзя. фактически река превращается в настоящее болото и находится далеко не в самом лучшем состоянии. Между Францией и Хорватией еще в прошлое воскресенье состоялась последняя игра в рамках чемпионата мира по футболу, и лучшие кадры финального матча чемпионата мира были в нашей фотогалерее, они пользовались популярностью. То есть люди продолжают смотреть вот эти фотографии футбола? Может быть, от того они пользовались популярностью, что они смотрели на 4 участниц российской группы Pussy Riot, которые выбежали на поле в полицейских мундирах, а некоторые даже успели добежать до середины поля, где вот их настигла служба охраны. Еще на этой неделе непогода бушевала на полуострове, были дожди, был град. Было очень много фотографий того, как Крым встречает эту непогоду, и пользователи смотрели, читали, что же происходит в Крыму в связи с этой непогодой. Спасибо, Рустем Халилов, с обзором того, что происходило на сайте Крым Реалии, самых популярных материалов на сайте Крым Реалии, который доступен для вас 24 часа в сутки на русском, украинском и крымско-татарском языке. Спасибо всем, кто слушал нас. Спасибо всем, кто слушал нас всю эту неделю и будет слушать нас, я надеюсь, на неделе следующей. У нас выходные. Спасибо, что были на радио Крым Реалии. Мы работаем с вами и мы работаем для вас. Всем пока.